Відомо, що функція y дорівнює k поділити на x має точку f, яка належить графіку цієї функції. Питання. Чи належить графіку даної функції точка c з координатами мінус 1 четверта, мінус 1 друга? Ну, я вважаю, для розв'язку даного питання необхідно підставити координати точки f у функцію та знайти k. Чому ми не можемо працювати зразу з точкою c? Оскільки буде невідома k, і ми не зможемо встановити. А що перевіряти взагалі будемо для точки c? Будемо перевіряти, чи підходить значення x як мінус 1,4. Чого це? Мінус 1 четверта. Мінус 1 четверта для того, щоб значення функції встановило мінус 1 друга. Тобто, простіше, дуже якось так завуалював свою відповідь. Міркуємо, точка c, якщо лежить або належить графіку даної функції, має такі координати, що задовольняють дану функцію. Але, оскільки невідомо k число, то знайти його допоможе точка f. Чому? Тому що координати точки f задовольняють дану функцію. Бо ця точка належить графіку. Зрозуміло? Так. Тобто, невідомо значення k, а допоможе знайти це k координати точки f. Працюємо? Отже, маємо ще 18. Замість y підставляємо ординату 18. К поділити на 1 дев'яту. Угу. Можемо розписати це як К помножити на 9. І отже маємо, що 9К становить 18. І тоді К становить 2. Ну, не зовсім мені подобається, як ти оце зробив. Тобто потрібно було утворити рівняння. Записати 18 дорівнює К. Можливо, отак було б простіше. Або k помножити на 9. Маємо рівняння. 18 дорівнює 9k. Що я зробила? Замінила. Ділення множення. Ділення множення на обернений дріб. Звідси k дорівнює 2. Але визначив правильно. Отже, тепер що робимо? Підставляємо значення точки c. Але в яку функцію запиши її отут? У функцію y дорівнює 2 ділити на x. Отже, маємо функцію обернена пропорційність. Перевіряємо, чи належить даній функції точка c. Але не функція, а графіку функції, я оговорилася. Тоді маємо, що мінус 1,2 становить 2 поділити на мінус 1 четверту. Крапка з комою. Крапка з комою. Нам вже перевірити треба, чи задовольняє рівність. Тоді постановка. Так, і тоді маємо як 2 помножити на мінус 4. І тоді ми маємо мінус 1 друга становить мінус 8. Дорівнює ліва частина мінус 1 друга, права частина мінус 8. Висновок. Отже, точка c з координатами мінус 1 четверта і мінус 1 друга не належить графіку функції. Тому що? Тому що мінус 1 друга не дорівнює мінус 8. Не дорівнює мінус 8. Утримали неправильну рівність. Отже, висновок точка c не належить графіку функції. Y дорівнює 2 поділити на x. Завдання виконали.